Найпопулярніші професії на Волині – робітничі. Так стверджує директор обласного центру зайнятості Роман Романюк. Чоловік каже, 75% працедавців запрошують на роботу людей з професійно-технічною освітою. Натомість громадянам, що закінчили виші, працевлаштуватися важче. Сьогодні дійсно надлишок забагато випускників вищих навчальних закладів, які отримали фах юриста чи іншого дипломованого спеціаліста, і дійсно немає роботи. Тому що ринок сьогодні то потребує трішки іншого. Ринок робітничі кадри просить. У Луцькому центрі зайнятості кажуть, більшість людей, які до них звертаються, мають вищу освіту. Майже всі вони хочуть працювати за фахом. На даний час налічується 2500 вакансій. Звичайно, 75% вакансій – це вакансії для робітників. Напрямки різні, це і торгівля, і обслуговування, і напрямки туризму. У центрі зайнятості переконують, по-іншому навчаються у Європі. Там спочатку здобувають профтехосвіту, а вже потім вищу. Мені дуже імпонує європейський досвід, зокрема в Німеччині. Там дійсно модно здобувати професійну освіту. І це правильно, що людина нехай спочатку здобує якусь професію, одну, другу, третю, а тоді вже буде розуміти, якщо їй цього не вистачає, то здобуває вищу освіту. Найзатребуванішою сферою роботи на сьогодні є оптова та роздрібна торгівля – 17% з усіх популярних професій. Натомість найменш актуальними є професії диспетчера, гардеробника, тваринника, художника.